4161 особа в цілому по Україні. Одужала 186 людей, померла 116. За останню добу проведено 4475 тестувань. Регіони, де найбільше зареєстровано випадків COVID-19, за останню добу найбільша кількість – Чернівецька область, 73 особи. Ну і загалом найбільше хворих на коронавірус у Чернівецькій області – 662 випадки, у столиці – 644, та на Івано-Франківщині – 401 випадок. Також у МОЗі триває підготовка телемосту між китайськими та українськими лікарями для обміну досвідом. Обіцяють, що онлайн-зустріч медиків проведуть уже найближчими днями. Окрім того, у тестовому режимі запустили інтернет-платформу для консультації провідними анестезіологами країни своїх колег у регіонах. Ну і давайте ще до однієї теми. Вже сьогодні на позачерговому засіданні Верховної Ради депутати розглянуть зміни до регламенту, які мають зупинити законодавчий спам і відкрити шлях до голосування антиколомойського так званого закону. Що ж пропонують змінити у регламенті? Давайте дивитися далі. У разі подання до другого читання законопроекту пропозицій поправок у кількості, що у 5 разів або більше перевищує кількість статей або кількість пунктів проєкту про внесення змін до первинних законодавчих актів, але не менше як 500 пропозицій правок, такий законопроект може розглядатися за особливою процедурою. Особливу процедуру пропонує не менше як 1/3 народних депутатів і за підтримки більшості від конституційного складу Ради, а також за умови надання нардепам порівняльної таблиці та супровідних документів до неї. У разі згоди на застосування особливої процедури фракціям та групам дають 2 дні на подання головному комітетові не більш як 5 пропозицій, поправок, не врахованих комітетом, на яких вона наполягає. Позафракційним депутатам на 1 невраховану комітетом правку. Головний комітет також матиме 2 дні на узагальнення пропозицій і поправок перед розглядом у пленарному режимі. Також у порядку денному законопроект про ратифікацію угоди про грант для проєкту вищої освіти між Україною і Європейським інвестиційним банком, друге читання проєкту про внесення змін до закону про місцеве самоврядування в Україні, посилення захисту телекомунікаційних мереж та друге читання проєкту закону про оборонні закупівлі. І вже маємо зв'язок з Богданом Бондаренком, він експерт з конституційного права. Ради вітати. Добрий день, пане Богдане. Добрий день, взаємно радий чути. Пане Богдане, ну, звичайно, хочеться поговорити про регламент. Що це за такі зміни мають відбутися, як воно все буде функціонувати і чи часом не порушать права наших народних депутатів? Ну, з кінця таку затравочку може порушити. Дивіться, значить, ситуація приблизно яким чином виглядає. Проблема, з якою зараз зіштовхнулася «Слуга народу», це є не нова проблема, м'яко кажучи. Тобто попередній парламент переживав, да, на процесуальних кодексах, на виборчому кодексі, на законі про мову цей шквал поправок. Але, ну, ця епопія не доходила до свого апофеозу, да, а в 9-му скликанні вона знайшла свій логічний апофеоз. Тому, якби, їм просто слугам трохи влетіло більше, ніж в 8-му скликанні, ніж то вичікували. Друге питання полягає в тому, що це ми розглядаємо в контексті поправочного спаму. Але є ще питання спаму у вигляді законопроєктів, які подають народні депутати. З цим зіштовхувалося більше 8-ме скликання і 7-ме скликання. Ну от є така біда. Чому ця біда обумовлена, чому вона взагалі існує? Тому що кожен народний депутат має право законодавчої ініціативи. Це не є непогано і не є недобре, але те, як це, ну, в ті форми, які виявляються це в Україні, це стає дуже погано. І от, власне, прийшлося з цим боротися. Але коли з цим боротися? Ну, говорили про те, що треба було вирішувати це питання на початку вересня. Як для чого? Вони, власне, чому? І обіцяли, якщо згадаємо, так, про, да, законодавчий спам? Там, дивіться, в чому ж проблема була. Ми маємо час, да, щоб більш-менш нормально поговорити про цю тему. Законопроект, який Зеленський подав про внесення змін до Конституції. Пам'ятаєте, право народної ініціативи, законодавчої ініціативи народу. А другий пункт цього законопроекту, на який мало звертало увагу, полягав в тому, що тепер право законодавчої ініціативи народних депутатів врегульовуватиметься з законами. Тобто, поза тим, що це було завжди регулюванням Конституції, де було написано, ну, має він право законодавчої ініціативи і має. А тут дописало такий рядочок. Що це на практиці означало? Це означало, що так, ну, форму і способи регулювання
право законодавчої ініціативи народних депутатів регулюватиме вже не тільки Конституція, а й закони. І під це діло вони подали декілька законів, один з яких 1043, який сьогодні збираються виносити в парламент. В чому там була суть? В тому, що якщо ви хочете, наприклад, скасувати голосування в парламенті, як з земельним законом, ці 13 постанов, не один депутат має це право, а 150. Хочете поставити поправку на голосування в парламенті, яку не підтримав комітет? Не один депутат має це, а 150. Ось така ідея була законопроєктів, тобто це було ще з вересня, а навіть частково з серпня 2019 року. Потім Стефанчук сказав, що буде комплексна реформа парламенту. Це ще більша історія, яка ніж просто там внесення змін по законодавчій ініціативі. І все це загрузло. Потім же наші народні обранці зрозуміли, що є така ситуація, яка називається ринок земель, але внесення змін до земельного кодексу. І їх, значить, загрузили, по саме не хочу, на декілька місяців цими поправками. А не встигли вони вийти з земельного закону, як їм банківським законом прилетіло більше 16 тисяч поправок. Які вони для себе зробили висновок, що треба, щось нове, та хорошо забите старе. І звернулися вересень місяць, коли у них був цей законопроект. Як 1043. Але в чому нюанс? В тому, що він виходить... Дивіться, в чому проблема зараз? Вони хочуть законопроект вересня, який був написаний трошки під інші цілі, підлаштувати під вирішення питання з банківським законом. А це означає, що текст треба трошки змінити. І його змінили на комітеті, наскільки я знаю. Зараз його збираються виставляти. І там він проголосований у першому читанні. Не доведеться голосувати двічі, і часу буде витрачено менше. Правильно? Логіка така, правильно. Тому що якби зараз вони зареєстрували в першому читанні новий законопроект, його б завалили технічними правками. Тому вони це розуміють. Але дивіться, просто в чому нюанс? В тому, що вони його проголосували в першому читанні вересні місяці. Пройшло у них тоді 2 тижні на подачу поправок. Хтось подав. І потім з'явився текст комітетський до другого читання. І цей текст комітетський, який був в вересні, він відрізняється від того тексту комітетського, який з'явився зараз. Частина цього тексту, який зараз з'явився під сьогоднішні потреби, з'явилася ні звідки. Розумієте? Поправки такі народні депутати в вересні не подавали. Це означає, що звідкись береться тепер текст, і він виноситься на голосування. Це, м'яко кажучи, таке нюанс. Не вони перші, не вони останні порушують так регламент, але це проблема. З іншої сторони, викликає запитання, розумієте, просто якщо раніше ми зіштовхувалися з проблемою поправочного спаму, то тут слуги народу, я повністю з ними погоджуюся, говорять вже не по спам, вони вже говорять по парламентський тероризм. Тобто, коли народний депутат бере в заручники законопроект шляхом подання поправок і висуває свої політичні вимоги. Там медреформу, Коломойського чи будь-то ще, щоб там не було. Тому проблема існує, дійсно треба виходити з цієї проблеми. Той спосіб, яким хочуть виходити слуги, зараз, мені здається, не найкращим, але, мабуть, точно не найгіршим з того, що вони могли ще зробити і утнути. Ми знаємо, вони спеціалісти в цьому плані. Тому, приблизно десь так виглядає вся ця історія. Дивіться, я тут зранку так необачно вирішила зайти там у різні телеграм-канали і читаю тези такого характеру, що ми сьогодні приймемо теж диктаторський закон, теж 16-те число. З чим пов'язані всі ці дописи? Дивіться, я раджу нашим і вам, і нашим слухачам заходити зранку не на телеграм-канал, а заходити на наш ютуб-канал «Кафе Еліфант». І ми там, власне, 20-хвилинний розбір цього питання по регламенту зробили. Достатньо, мені здається, більшість проговорили з Андрієм Вігірінським, з Геннадієм Дубовим. Тому раджу. Там це є. А стосовно того, диктаторський чи не диктаторський, дивіться, це ж всього-навсього питання того, який смисловий, який емоційний жанр ти можеш дати своїм словам, якщо ти відстоюєш певну політичну точку зору. Ти зараз відстоюєш, що це все прекрасно, Маркіза, що це ідеальний законопроект. Ти будеш розказувати, що це такий чудовий законопроект, його з юридичної точки зору взагалі світ ще не бачив. Але якщо ти відчуваєш, що цим законопроектом буде погрожувати там інтересам твоєї фінансово-промислової групи, яку ти представляєш, ти будеш розповідати про те, що такої диктатури 16 січня навіть світ не бачив. І дати там певну тональність голосу, і в принципі це буде працювати. Тому десь так. А насправді ж, все достатньо суб'єктивно. Насправді цього тижня парламенту прийдеться, і вже прийшлося на переливки, можемо згадати голосування, яке відбувалося в понеділок за державний бюджет, тобто ще цей, пов'язаний з фондом боротьби коронавірусом, це ж взагалі ціла окрема епопія, те, що вони не голосували. Так. Але якщо все-таки більш детально розібратися в
самому механізмі, як тепер функціонуватиме регламент. Ми всі добре пам'ятаємо, знаєте, у нас ним тим регламентом, ну, трактували його всі по-різному, та? І спікери, і ось як хотіли, обходили. Між тим, це не знімає питання того, що за так званий антиколомойський закон, до нього є 17 майже там тисяч правок. Як можна обійти їх зараз і, можливо, на наступному позачерговому, проголосувавши вже оцей про регламент, голосувати того закона? Давайте я спробую спрогнозувати, як воно могло би бути в часових рамках і хронологічних. Сьогодні збираються, голосують внесення змін до регламенту. Ви от тільки що в підводці до сюжету пояснили, в чому суть цих регламентних змін. По факту, як слуги самі говорять, це означає, що така процедура, а вони її застосують, бо у них є і 150, і в принципі, мабуть, 226 на це діло, теоретично, да, можна знайти. По сусікам на скрипті 226 під це діло можна зібрати. От, значить, є 226 голосів, і ця процедура, особлива, яку вони пропонують, займе 3 години. Десь 3,5. По 5 правок від фракції, комітетський текст, плюс по правці від позафракційного, ну і, в принципі, десь вийде. Значить, як воно буде? Завтра, ось, тобто, сьогодні вже голосуємо за цю процедуру. А у нас з'являються постанови, які пропонують скасувати голосування. Да? Після Великодня Разумков знову призначає цю своє позачергове пленарне засідання. На ньому збираються, голосують якісь інші законопроекти, плюс скасовують ці постанови. Тобто це вже десь 22 квітня. Потім президент підписує, з'являється вже нова особлива процедура. Знову збираємось на позачергове пленарне засідання. Це вже десь 27 квітня, не раніше. Голосуємо, значить, по цій особливій процедурі, і означає, що у нас з'являється знову 2 дні, які треба витримати, щоб знову зібратися. А там уже травневі. Ну, я не думаю, що вони всі 1 травня будуть святкувати, але так чи інакше це травневі. Хтось поїде на округ сажати картоплю, а ми розуміємо, що це справа серйозна. І тоді вже десь в перших числах 5-6 травня вони зможуть почати вже по цій процедурі зробити другий крок. А там ще треба буде зробити третій, плюс оці скасувальні постанови, 4-5, тобто, по суті, антиколомойський закон буде розглядатися всередині травня, під кінець травня. Це він тільки така буде історія, очевидно, і Володимиру Зеленському, і Кабінету міністрів, тому що кажуть, що нам чим швидше, тим скоріше транш. Чим скоріше транш, тим менші ризики, що у нас дефолт. Дивіться. Насправді з траншами, з дефолтом, це ж, ну, трохи, да, є проблема. Чому? Тому що є проблема, пов'язана з тим, що на сьогодні функцію по боротьбі з коронавірусом і взагалі виконання там нашого платіжного балансу виконує часто за кордон. Тобто ми зараз зупинилися з однієї сторони, в чому у нас біда? В тому, що дефіцит є державного бюджету, і нам треба кошти від Міжнародного валютного фонду. А інша ж проблема, про яку зараз ще менше говорять, це те, що у нас є проблема з платіжним балансом. Пам'ятаєте, оці от наші трудові мігранти, вони ж перераховували величезну кількість саме валюти в Україну. І зараз йде мова про те, що близько 2 мільйонів трудових мігрантів повернулися назад в Україну. Відповідно, валютної виручки в Україну назад під 2 мільйонів очікувати не варто. Мінімум десь від 7. Ну, тобто десь чверть точно валютної виручки падає. У нас поки що є непогана ситуація, яка нас тимчасово, поки є коронавірус, буде врятувати, тому що є частина наших закордонних інвесторів, такі, як я знаю, що Олександр Федорочев, це головна, ну, це власник групи ТИС, вони перераховують величезну кількість коштів. Зараз поки що близько 13 мільйонів гривень, а планують близько 50 мільйонів гривень повертати в Україну для того, щоб, зокрема, на потреби одеситів, для того, щоб боротися з коронавірусом. Але, наприклад, ця валютна виручка або те, що вони в Україні перераховують гривнею, це лише тимчасова історія, яка поки буде існувати, поки є коронавірус. Да? Тобто і таких людей, які, в принципі, це роблять, ну, знову таки, не так же і багато, хоча і є. Але питання в чому? Що виходить, що хороші мотиви, все чудово, гроші перераховують, проте це не здатно навіть при цих хороших мотивах перекрити проблеми платіжного балансу. А це ще інша історія, яка веде до проблем з гривнею. Проте є і дефіцит. І все це разом ми вставляємо лише в контекст МВФ. Але просто зверніть увагу, який у нас дефіцит зараз говориться? Приблизно. Близько 7,5% від нашого ВВП. Це означає, що це близько 300 мільярдів гривень. Ми не знаємо, яка буде гривня в кінці і тому подібне. Але врахуйте, 300 мільярдів гривень – це тільки дефіцит на весь рік. Ми хочемо закрити його коштами Міжнародного валютного фонду.
приблизно, дуже приблизно, говорю, що це мова йде про 12 мільярдів, власне, УЄ від Міжнародного валютного фонду. Ви пам'ятаєте, колись за останній час транш від Міжнародного валютного фонду одинарний на 12 мільярдів доларів? Ну, ми якщо два отримаємо там зразу, то буде нам щастя. Ми пам'ятаємо програми лише про 5-6 на півтора роки по структурним маякам і тому подібне. Плюс, якби ми зараз бачимо, що є величезна кількість нюансів, пов'язаних з тим, що країни, власне, які є наповнювачами бюджетів і того ж самого Міжнародного валютного фонду, інших міжнародних організацій фінансового характеру, зараз починають думати про те, що, можливо, треба зменшувати кількості своїх видатків, які вони туди здійснюють. Тому таких нюансів дуже багато, просто розраховувати на МВФ нам не вийде. Причому це треба робити, треба розмовляти і треба розуміти, що, знову-таки, навіть ті строки, які я вказав по голосуванню за антиколомойський закон, якщо він умовно буде проголосований, якщо ми вже до цього зводимо всю цю модель, то час піджимає. Все одно які не вийде, ще є варіанти у певних бізнесовців, олігархів боротися за неголосування цього законопроекту? Так, ми розуміємо, використали механізм правок і оцього такого тероризму парламентського, але це дуже просто. Насправді ще ж є інші варіанти. Ми зараз говоримо дивіться, якщо глобально ми говоримо про такі речі, пов'язані з тим, яким чином працює в українській політиці принцип стримувань і противаг. Тобто, які елементи здатна використовувати опозиція для того, щоб протистояти парламентській більшості. І якщо ми не бачимо там у певної кількості комітетів, немає там у нас там певного політикуму рівня того політичної культури, що опозиційні правки враховуються тому подібне, то опозиція починає займатися відвертою фігньою, пов'язаною з тим, що блокувати законопроекти там кількістю поправок. Але ж ми не забуваємо, що стара гвардія вже показувала молодим зеленим, що є такі речі, як блокування трибуни, є Андрій Поробій, який чітко знає, що таке закидати шашками парламент. Тобто, треба звертатися до таких механізмів, які були в 12-му, 11-му, навіть 7-му, 8-му роках. Але завжди можна домовитися. Бачите? Але ж ми про що говорили? Які інструменти здатні використати представники фінансово-промислових груп, щоб заблокувати діяльність? От я показав інструменти. В принципі, «Слуга народу» теж пам'ятає і в курсі цих інструментів. А далі, звісно, можна завжди договоритися. Та, тут треба стежити за руками, знаєте, як домовитися, прошу. І стежучи за руками, якщо все-таки сьогодні щось станеться і такі ці правки до регламенту зміни так не проголосують, і був ще один такий варіант, як скоротити цей безкінечний розгляд, так, 16 тисяч правок. Його прописав у Фейсбуці своєму Ярослав Желізняк, депутат від «Голосу». І там пропозиція, якщо пам'ятаєте, була така. Розділити сам законопроект, так, його безпосередній текст, не правки, на 63 абзаци і голосувати пообзацно. І от пан Ярослав тоді припускав, що якщо... Але це все має відбутися на комітеті. Якщо комітет буде у онлайн-режимі... Заплутаніше, ніж мало бути просто. То, в принципі, наступної середи можна було б уже виносити на голосування. Чи це не може бути таким запасним варіантом, не знаю, паличкою такою, виручалочкою для парламенту? Є така ідея. Ця ідея, насправді, належить не Желізняку. Він про неї писав. Це навіть раніше говорили про це різні люди, але останнім часом спливала вона активно з подачі Олексія Мушака по темі закону про землю. Там була ідея групувати всю цю тонну поправок в 9 чи в 10 груп, блоки, як вони по предмері, по блокам. Те ж саме, що по абзацам, насправді, критерії ж відсутні. По блокам, по абзацам, тематично, грубо кажучи, і йти. В чому нюанс? В тому, що так не робили раніше, по суті. Друга проблема полягає в тому, що це базується на двох статтях регламенту, в першу чергу на статті 119 і, грубо кажучи, статті ad-hoc. І оця от спеціальна процедура голосування, вона має, таке, скажімо, недостатнє регулювання. Тобто не детально все прописано, і навіть, не просто там коми погано стоять, а реально не до кінця зрозуміло, що передбачається, що є допустимим в межах цієї процедури, а що є недопустимим. І от в чому нюанс. Якщо так піти, то формально виглядає, що можна. Але є, що ми взагалі все це обговорюємо. Всі ці поправки і тому подібне, право законодавчої ініціативи. Тому що Конституційний суд, який може скасувати цей закон, по процедурним підставам через порушення конституційної процедури. Треба розуміти, що порушення регламенту – це погано,
Але порушення конституційної процедури – це не завжди порушення регламенту, це трошки більше. Так от, один із елементів порушення конституційної процедури – це не дати можливість праву народного депутата на законодавчу ініціативу бути реалізованим. Себто, правки між першим і другим читанням народних депутатів, якщо вони будуть, якщо на них, скажімо так, заб'ють просто від слова зовсім, то це є порушенням права законодавчої ініціативи, а Конституційний суд розглядає цей елемент порушення конституційної процедури, відповідно, можна це все скасувати. Так от, якщо йти по процедурі, яку там Желізняк і Мушак говорять, то є сумніви з однієї сторони стосовно того, що можна вважати це порушенням права законодавчої ініціативи окремого народного депутата, але з іншої сторони вони начебто йдуть по процедурі адхок. І тут це поле для маневру для Конституційного суду. Ну, але ж тут ще дуже важливо розуміти, яке рішення може винести Конституційний суд, так? Ой, а це ніхто не знає. А це ніхто не знає, це велика дуже загадка, є питання. Я спеціалізуюся на питання Конституційного суду, дисертація якраз по цьому йде. Я вам скажу таким чином, що насправді, з однієї сторони, є політичні мотиви, я про них навіть говорити не хочу. Це, ну, кожен сам для себе вкладає в цей нюанс. Але з іншої сторони, є реальні проблеми, пов'язані з тим, що питання складне. Як і для регламенту, я скажу серйозно, з правової точки зору, з конституційного права, як і по регламенту, так і по самому антиколомойському закону, там все далеко не однозначно. Це зараз почали кричати, що він не конституційний. Ну, власне, як і по земельному. І по земельним, а от земельним взагалі проблем не бачу. От чесно, я вам скажу, що... Ні, ну там же пані Юлія Володимирівна кричала, казала, що вона буде звертатися і в Конституційний суд для того, щоб тут заблокувати... Тут мені треба буде або година, або хвилина дуже швидко, щоб сказати, що Юлія Володимирівна не права. Оце, знаєте, історія, вони ж всі посилаються на статтю 13, там де, значить, що у нас там, природні копалини, так. Надра... Все належить Україні. Атмосферне повітря. Належить українському народу. Я чуть не пам'ятаю референдуму в Україні про можливість іноземцям або, власне, фізичним особам дихати українським атмосферним повітрям, яке належить виключно українському народу. Можливо, я його пропустив, але так трапилося. Але я щось його не пам'ятаю. А Юлія Володимирівна якось не ратує за це питання. І справа навіть не в Юлії Володимирівні. Юлія Володимирівна своя історія, у неї свій соціальний дискурс, свій виборець, я її розумію, вона молодець. Але питання ж не в тому. Питання в тому, що конституційність чи неконституційність вирішує КСУ. А зараз депутати, кожен зі своїх мотивів може голосувати за антиколомойський, регламентний закон, будь-який інший, земельний і тому подібне. Просто треба розуміти, що навіть найцікавіше в цій історії, що поки що по антиколомойському закону немає ні висновку головного науково-експертного управління, ні висновку профільного комітету, ні іншого комітету. От відкрийте парламент, подивіться цей 41-д, його немає поки що. Пане Богдане, ну, зрозуміла ситуація. Я поки на тому буду вам дякувати. Ми, звичайно, будемо стежити, я думаю, що як і ви, за тим, як буде відбуватися сьогодні засідання у Верховній Раді. Бо то, знаєте, не тільки інформативно, а ще й досить цікаво за тим споглядати. Буває. Так, дякую вам. Гарного дня, принагідно бажаємо. Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права, був з нами на зв'язку. Колего, що...